На врожай вибуху небезпечних предметів невдовзі очікують в головному управлінні МНС в Рівненській області. Адже під час весняно-польових робіт зазвичай знаходять чимало небезпечних пам'яток Другої світової війни. Якщо ви натрапили на такий артефакт, дотримуйтесь певних правил, радять рятувальники. Вибухонебезпечні предмети можуть бути знайдені всюди, де проходили бойові дії. На території колишніх військових полігонів, а також на городах та в полі, в річках та озерах. Також вони можуть бути знайдені в підвалах житлових будинків. Тому у разі виявлення схожого предмета на боєприпас, негайно потрібно сповістити орган виконавчої влади. Це може бути сільська рада. Також потрібно сповістити дільничого міліціонера, місцевий військкомат, а також пожежно-рятувальну службу за телефоном 101. В жодному випадку не можна вибухонебезпечний предмет брати в руки, переносити його з місця на місце, бити по ньому, різати, кидати у вогнище і, що найхарактерніше, здавати на металобрухт. Потрібно пам'ятати, що лише після вчасного повідомлення про небезпечну знахідку сапери аварійно-рятувального загону головного управління МНС в Рівненській області успішно знешкодять небезпечну знахідку.